Прилаштуй тварину у добру родину. Оголошення в добрі руки тварин – це, напевно, дуже гарне оголошення, але перед тим, як взяти тваринку, котика, чи ту собачку, чи навіть якусь мишку, треба дуже добре подумати над цим питанням. Як саме ви будете турбуватися? На який срок ви зможете витерпіти цю тваринку? Тому що за нею треба прибирати, її треба навчити, її в першу чергу треба любити. Якщо дитина підростає і може покинути своє гніздечко, то тваринка залишається завжди вдома. Її треба завжди з собою брати на прогулянку, її треба обов'язково годувати. Годувати добре, щоб вона була здоровою. А якщо вона захворіє, це ж ще додаткові клопіт, тому що її треба обов'язково лікувати. Ліки дуже дорогі, і професіонали, які стежать за тваринками, теж дуже дорогі. Їх треба теж оплачувати. Тому, перш за все, якщо брати тваринку, батьки повинні думати, що це не дитина буде глядіти цю тваринку, а перш за все вони будуть нести відповідальність. Дитину ви спитали, де щось болить, чи хоче їсти, вона вам відповідає. Тваринка буде чекати. Якщо вона навчена, вона завжди буде чекати свого хазяїна, сумувати дуже сильно, переживати і разом з тим радіти. То перш за все, коли ви берете цю тваринку, ви берете її назавжди. Її не можна викинути на смітник, тому що це все ж таки якась душа. Маленька, але душа, хай не людська. І обов'язково член родини. Наприклад, відповідальність шалена. Її можна порівняти тільки з відповідальністю за дитиною. Люди мені, котрі не можуть стояти, дають. А я їх роздаю. Необхідно брати тварин, необхідно. Для чого? Для того, щоб, особливо, якщо людина самотня, для того, щоб було спілкування. Повірте мені, що тварина – це безкоштовна каністерапія. Безкоштовна. Ви розумієте? Безкоштовна каністерапія. А тому тварин треба брати, особливо, якщо є притулки. Треба забирати цих тварин для дітей, для сім'ї. Для охоронних функцій кінець кінцями. Для охоронних функцій також можна відтамбрати. Вони будуть виконувати свої функції охорони не гірше, ніж, скажімо, службові тварини. За добро вона буде відповідати добром. Міський центр поводження з тваринами проводить благочинну справу, до якої просить долучитися і вас, шановні телеглядачі. Якщо забажаєте знайти собі чотирилапого друга, неодмінно завітайте до міського стерилізатора, який знаходиться за адресою вулиця Дейгана, 5А. Та не забувайте, що існують певні правила поведінки відвідувачів у центрі поводження з тваринами. Довідки за телефоном. Чекаємо на вас та сподіваємося на співпрацю.